вот то, что, вот сюда казать сидим, а двигаться туда. Ага. Ну то що, в нас все нормально в селі, все дуже добре, це село саме краще. Це шикарно весело. Тому що я дуже люблю погуляти. Ви б уявили, яка в нас продавщиця. Сюди прохожу, всім налью, всім роздам, головне, щоб долги віддавали. Ти медсестра, Боже! Медсестричка, жінка участкова, так от вона з моїм і мудила. Звісно, ми будемо вважати той факт, що я йому теж її зміняла з участковим. Пошов слушок, що моя жена почала зміняти. Ви знаєте, це не проблема там. Я її запакую, і їх не запакую. Ми не бухаємо, всі образовані, щоб ви знали, співають пісні, все дуже гарно. Село – це життя. Я хочу об'явити дитячу дискотеку. Я з області приїхав наградити село за те, що вони побідили в всеукраїнському конкурсі.